Вітаю вас на екзамені, вітаю Україну з днем народження Тараса Шевченка. Пане Федоре, дякую, що доєдналися. Ми неодноразово разом з вами в ЕТРах обговорювали процеси імунізації, вакцин. Ваше ставлення відоме. Так, до речі, хотів запитати, чи не вакцинувалися ви вже? І якщо говорити про процес, який зараз триває в Україні, на вашу думку, чи дійсно він неналежним чином відбувається? Ну, з огляду на те, що навіть сам міністр охорони здоров'я заявляє, що темпи недостатні. Розраховував на зовсім інше. Ні, я ще не вакцинувався, чекаю своєї черги. Я намагався записатися через додаток «Дія», але коли поставив галочку, що я медичний працівник, мені додаток «Дія» написав про те, що мені не потрібно ставати в чергу. Але оскільки я працівник освіти, як викладач кафедри, то а не є в штаті медичного закладу, то який надає допомогу дітям з COVID-19, то тут я не потрапив в список, але сподіваюся, що залишиться якась доза у флаконі. І спілкувався вже, наприклад, з містом Києвом, яким чином я можу отримати цю інформацію, аби наприкінці робочого дня, якщо залишається доза, можливо, навіть з точки зору популяризації, провакцинуватися проти COVID-19. Думаю, можливо, яка вакцина? Це найближчим часом. Ковішилд, це Сіновак, який, можливо, будемо сподіватися, прибуде, чи зовсім інша назва? У мене є лише упередження ставлення щодо російської вакцини, щодо інших вакцин, чи то компанії Sinovac, чи то вакцина Covishield, яка виробляється в Індії, чи Pfizer. У мене абсолютно жодних застережень немає. Пане Федоре, стосовно темпів вакцинації, яка відбувається зараз, знову ж наголошу, навіть сам міністр каже, що незадоволений, і ось збирається сьогодні на нараді президента спілкуватися із представниками з регіонів. Цікаво, яким чином ця розмова зможе там підштовхнути, збільшити кількість охочих і, власне, кількість тих людей, які вакцинуються? Ну, мені тяжко якби прокоментувати або сказати, що буде обговорюватися на нараді у президента, або які можуть бути санкції чи навпаки премії щодо вакцинації. Але плюс в тому, що вакцина є, вакцина солідного виробника, вакцина, яка зареєстрована вже на сьогоднішній день, і саме на увазі виробництва Serum Institute of India під назвою Covishield. Вона зареєстрована в Канаді, зареєстрована в Великій Британії, і вони її вже замовили для вакцинації. А це великий плюс те, що вакцинація почалася. Хотілося б, звичайно, більшу прихильність медичних працівників щодо вакцинації, але в принципі це очікувано, бо якби ми б зараз замінили вакцину проти COVID-19 на вакцину проти грипу, чи то французького, чи то бельгійського виробника, я впевнений, що ситуація була б аналогічна. Пане Федоре, що стосується деяких регіонів, в яких зараз складна ситуація з коронавірусом, збільшується кількість хворих. Ми сьогодні спілкувалися з мером Ужгорода, і він наголошував, що і підтверджував так, що дійсно ситуація непроста. З чим це може бути пов'язано? І якщо говорити про ті дії, які варто було б застосувати, ось це вже, на жаль, традиційне для нас таке тотальне обмеження, коли і транспорт не працює, і торговельні центри. Це правильний крок? Чи, можливо, варто в якомусь іншому напрямку було б рухатися? Ми можемо по-різному називати локдаун чи суворі карантинні заходи, але якщо вони не виконуються, то, власне кажучи, ніяким чином це не буде впливати на поширення інфекції. Кілька факторів має значення для того, щоб ми отримали зараз зростання захворюваності на COVID-19. Один з таких факторів – те, що в Україні виявлено британського мутанта, і який має вищу заразність. Рано чи пізно він повинен був потрапити в Україну, але також пам'ятаємо, як Україна проводила свята, гості, візити, відпочинки. І зараз я читаю, наприклад, повідомлення від своєї колеги, яка пробула в Івано-Франківській області, в гірському районі, там, де багато відпочиваючих, і вона говорить, що ніхто абсолютно там не дотримується жодних правил інфекційного контролю, всі спілкуються, вечірки, маски ніхто не носить.
чисто бутафорські контрольні пункти на в'їзді в Івано-Франківську область. Власне кажучи, якщо подивитися, як це робилося в Німеччині, чи в Австрії, чи в інших країнах, то ми можемо назвати це дуже якби серйозно, але якщо не виконується, то і ефекту не буде. Пане Федоре, чи доречно нині говорити і припускати про новий загальноукраїнський локдаун, з огляду на те, що вже фактично так в третю хвилю коронавірусом входимо? Або перебуваємо. Деякі регіони вже перевищили по рівні госпіталізації листопадовий пік. В листопаді у нас був пік захворюваності і кількості випадків на COVID-19, і те, що ми маємо вже практично на межі колапсу надання медичної допомоги в Закарпатті. Можна так само говорити по окремим районам в Прикарпатті. І от знову ж таки ми приписуємося з колегами в наших професійних групах, і Харків, і Запоріжжя, і інші регіони України також повідомляють про значний наплив пацієнтів стаціонарам. Тож не варто орієнтуватися на офіційну статистику виявлених випадків COVID-19. Більш яскравим і коректним є показник госпіталізація. Це якраз ті випадки, які відображають серйозні ситуації. Бо система не гумова, лікарні не можуть приймати нескінченну кількість хворих. Тим більше ми говоримо про забезпечення для них кисню, медичного персоналу. Я думаю, що, на превеликий жаль, на ближчий тиждень ситуація буде погіршуватися. Що в таких випадках варто було б зробити? Це що? Додатково розгортати ліжка? Ми неодноразово чули про мобільні шпиталі. Наскільки тут доречно говорити про їх розгортання в тих чи інших регіонах? Ось першочергові кроки, аби не відбулося такого колапсу медичної системи в тому чи іншому регіоні? Ну, будь-який шпиталь, який би він не був додатковий, чи то мобільний шпиталь, він потребує рук для роботи, він потребує персоналу. Наразі ми маємо дефіцит персоналу, і багато медиків відмовляються, на превеликий жаль, від вакцинації, і тим самим дозволяють ситуації розгортатися таким чином, що вони будуть хворіти, вони будуть перебувати в ізоляції, а пацієнти ще будуть менше мати можливість отримувати медичну допомогу через те, що медики будуть хворіти. Якщо говорити про локдаун, ну нічого поки що іншого світ не придумав. І країни Західної Європи, вони практично його і не припиняли. Тобто такої демократичності, як в Україні, ну не було. Ми можемо, звичайно, там звертатися до досвіду Швеції, але питання в тому, що шведи, як правило, сумлінно виконують рекомендації уряду, і в них часом немає необхідності вводити якихось каральних санкцій за недотримання рекомендацій уряду. Угу. Пане Федоре, окремо хотів би почути вашу думку стосовно паспортів вакцинації. Наскільки це реальна перспектива для України? Адже ми бачимо, що в деяких країнах або ж на досить таки активному рівні йде обговорення, а десь вже запроваджують. Ну і тут до слова, тут ще й в контексті AstraZeneca, що влада Ізраїлю не планує схвалювати препарат індійського виробництва, у зв'язку із чим в Україні можуть виникнути проблеми з взаємними визнанням паспортів вакцинації. Про це сказав посол України в Ізраїлі Євген Корнічук в етері одного з телеканалів. Я читав коментарі Євгена Корнічука, але, чесно кажучи, я б прийняв би це більше як маніпуляція по одній простій причині. Ізраїлю нема смислу схвалювати вакцину компанії AstraZeneca під комерційну назву Covashield, бо вони на сьогоднішній день мають достатню кількість доз іншої вакцини, і вони вже охопили майже понад 95% населення щонайменше однією дозою, а схема вакцинації передбачає, що другу дозу треба ввести від того самого
самого виробника. Це не означає, що вони не будуть визнавати, бо буде смішна ситуація, коли є Канада, коли є Велика Британія, яка має намір використовувати вакцину Covishield для вакцинації проти COVID-19, то я не думаю, що Канада з Британією будуть так само вирішувати питання про взаємне визнання так званих паспортів з імунізації. З другого боку, існують міжнародні медико-санітарні правила. І якщо ви відкриєте останню сторінку свого закордонного паспорту, чи звичайного, чи чіпованого, ви можете прочитати, що при перетині кордону на в'їзді ту чи іншу територію з вас можуть вимагати надання інформації про вашу вакцинацію. Це може бути підстава для того, щоб вам заборонити в'їзд ту чи іншу країну. І в Україні затверджений так званий сертифікат імунізації. Це форма 063-2-1, перепрошую, облікова. Така книжечка, яка багатьма приватними центрами використовується для того, щоб вписувати туди всю вашу вакцинацію, бо це потрібно в першу чергу для вас, бо під час подорожей ви можете потрапити в аварію, і в цій країні, де вам будуть надавати медичну допомогу після аварії, виникне питання у моїх колег, що робити з екстреною профілактикою правця. Тож, в принципі, такий документ потрібно мати взагалі для нормального життя і подорожі в інші країни. Але те, що зараз обговорюється питання про подорожі міжнародні, для цього мати потрібно буде сертифікат про імунізацію, це не означає, що це вже прийнято. Тобто, дійсно, обговорення ведеться, і Україна готова, бо система електронної фіксації проведених щеплень проти COVID-19, вона розрахована і на ситуацію, коли, якщо знадобиться вам їхати в Велику Британію, то ви зможете взяти довідку, можливо, це буде електронна довідка, в вигляді штрих-кода, в вигляді QR-кода, які ви будете пред'являти на кордоні, так само, як, наприклад, працює додаток «Дія», тільки це мають бути міждержавні угоди, щоб визнавати відповідні механізму доступу до інформації і підтвердження. Пане Федоре, дуже дякую за коментарі. Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, був з нами на зв'язку. Ну що ж, ця етерна година завершує.